Інформаційна служба новин «Вчасно», студія Мар'яна Лошак. Доброго вечора. Сьогодні ми говоримо про таке. Офіційний візит міністра освіти Лілії Гриневич відвідує освітні заклади з навчанням мовами нацменшин. Цілодобовий домашній арешт для екс-очільниці Берегівського управління Держгеокадастру – наслідки спецоперації правоохоронних структур на Закарпатті. Дорогу спецтранспорту, пожежні автомобілі, карети швидкої та автопатрульної поліції вирушили у рейд. Міжнародна виставка графіки «Карпатське бієнале 2017» відкрилася в Ужгороді. Свято молодого вина та меду «Закарпатське божоле 2017» стартувало в обласному центрі. Міністр освіти і науки Лілія Гриневич приїхала на Закарпаття з офіційним візитом. Серед кількох навчальних закладів, які планувала відвідати міністр, вона побувала в Ужгородському національному університеті, а також в Ужгородській школі номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови. У навчальному закладі в початкових класах навчання проводять словацькою мовою, а з 5-го класу – українською. Лілія Гриневич ознайомилася із навчальним процесом та оглянула підручники, за якими навчаються початківці. А також поспілкувалася з учнями старших класів. Міністра цікавило, чи важко було дітям після 4-го класу переходити на навчання українською. Згодом Лілія Гриневич поспілкувалася з батьками учнів та пресою. Найбільше питань викликав нещодавно прийнятий закон про освіту, зокрема стаття 7, відповідно до якої мовою освітньої процесу в усіх школах є українська. Саме цей пункт викликав резонанс на Закарпатті, адже тут функціонує понад сотня шкіл з навчанням мовами нацменшин. Міністр розповіла, що відомство вдосконалить ті пункти закону, які безпосередньо стосуються середньої освіти, і в ньому будуть враховані всі потреби та специфіка нацменшин. Для шкіл з навчанням мовами національних меншин буде створено кілька моделей навчання, серед яких вони зможуть обрати найбільш прийнятну. Ми будемо пропонувати Верховній Раді України розглянути різні моделі навчання для шкіл з мовами національних меншин, якщо ці мови є мовами Європейського Союзу, для того, щоб кожна громада обрала для себе, і батьки головне, і батьки цієї дитини, обрали для себе модель. Але при цьому, куди б в яку школу, за якою моделлю вони не прийшли, їхня дитина поряд з рідною мовою зможе вивчити державну мову. Опісля міністр зустрілася із освітянами краю, з ними Лілія Гриневич також поспілкувалася про новий закон про освіту, а також ті можливості та інструменти, які він дає змогу використовувати. Зокрема, це стосується реформи школи. Присутні поставили міністру низку питань, зокрема, про якість підготовки педагогів, ліквідацію інтернатних закладів та фінансування сфери освіти з місцевих бюджетів. Цілодобовий домашній арешт. Такий запобіжний захід обрали підозрювані у переоформленні земель, що розташовані вздовж лінії українсько-угорського кордону. Йдеться про колишню очільницю управління Держгеокадастру в Бергівському районі. Через протиправні дії держава втратила понад 140 гектарів землі у прикордонній смузі. Всі подробиці судового засідання дивіться далі. Судове засідання у справі відчуження земель оборони розпочалось в Ужгородському міськрайонному суді о 10-й ранку. Затримано колишнього начальника управління Держгеокадастру в Берегівському районі, яка погоджувала рішення про передачу ділянок у приватну власність. Жінка відповідальність себе за вчинене знімає, мотивує за законність і правильність виготовлених документів і подачу їх на розгляд до територіального органу Держгеокадастру відповідає або сертифікований землеупорядник, або до 2013 року проектна організація, яка розробляла документацію. Я вважаю, що в моїх вчинках або в вчинках інших працівників органу Держгеокадастру чи на той момент органів Держземагентства не було, тому що ніяких документів наявних ні в обласному управлінні земельних ресурсів, ні в районному управлінні земельних ресурсів немає про те, що ці земельні ділянки відносяться до земель оборони.
16 листопада екс-чиновниці оголосили про підозру у вчиненні нею кримінальних правопорушень, передбачених статтею 364, зловживання службовим становищем та внесення в офіційні документи відомостей, що спричинили тяжкі наслідки. Максимальний термін покарання, який загрожує підозрюваній – 6 років позбавлення волі. Прокуратура наполягає на триманні під вартою. Прокурором було наведено довіди, ризики, в зв'язку з чим просить обрати саме такий запобіжний захід з альтернативою. Знищення, спотворення речей, документів, схиляння свідків, додачі завідомо неправдивих доказів. На сьогоднішній день досудовим розслідуванням ще всі особи, причинні до вчинення вказаного злочину, не встановлені, а відтак Шенкевич Еріка Йосипівна може впливати на свідків. Під час розгляду справи суддя оголосив про самовідвід. У матеріали знайдено рішення суду, де вказано, щодо участі у справі був залучений син судді. Змушений відновити судове слідство і в зв'язку з тим, що в даній ухвалі і дані справи пов'язані між собою, я прийшов до висновку, що я не можу брати участь у розгляді даного питання, а тому заявляю собі саме відвід. Після цього засідання відклали на одну годину, продовжили о 14-й. Потягом кількох годин новопризначений суддя був на радчій кімнаті. Зрештою, підозрюваній обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арест з носінням електронних засобів контролю до 15 січня 2018 року. У задоволенні клопотання відмовити застосувати щодо підозрюваної вчинення кримінального правопорушення запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронних засобів контролю без дозволу слідчого, прокурора або суду. Утримуватись від спілкування зі свідками, іншими особами з приводу обставин вчиненого нею кримінального правопорушення. Носити електронний засіб контролю. Здати на зберігання до органу досудового розслідування свій закордонний паспорт для перешкодження виїзду Шенкевич за кордон. Нагадаємо, 16 листопада на Закарпатті розпочалась спецоперація військової прокуратури, Державної прикордонної служби, СБУ та співробітників внутрішньої безпеки Нацполіції. Проводяться обшуки у помешканнях організованої групи осіб, яка причетна до відчуження землі, каналів незаконної міграції та контрабанди. Слідство триває. Дорогу спецтранспорту, пожежні автомобілі, карети швидкої та авто патрульної поліції вирушили у рейд. Службові автомобілі їздили вулицями Ужгорода з увімкненими сиренами у супроводі патрульних і перевіряли, чи надають водії дорогу. Кожна згаяна хвилина може коштувати комусь життя, каже працівниця швидкої допомоги Світлана Михайлівна. Вільна дорога та добросовісність водіїв значно зменшують час прибуття до місця пригоди. Оскільки карета швидкої – малогабаритний транспорт, то з увімкненими сиренами вони швидко і без перешкод проїхали вулицями міста. Не можна казати, що недисципліновані водії міста Ужгорода, але бувають різні випадки. Інколи дорога забоїна і ремонт доріг теж тяжко об'їжджають. Інколи не чують, що ми з сиренами, мигалками їдемо і не уступають нам дорогу. Всяко буває. Різні випадки і різні, як кажуть, критерії доїзду. Після рейду зі швидкою сирени увімкнули пожежні машини. Більш габаритний транспорт. Багато автомобілів, водіїв, здебільшого, ігнорують сигнали наших пожежних автомобілів. Вони і так в межах міста габаритні автомобілі, і так важко їхати по території міста. А якщо ще вони не будуть уступати, це життя, це людське життя. Зато ми проводимо такі заходи. Зробивши одне коло містом, рятувальники вирушили у напрямку Мукачева. Відразу за містом перший порушник. Водій каже, що правил дорожнього руху не порушував. Як не надав? Я відразу віддав. Так реакція людини йде. Пару секунд бачу, що машина їде, звуковий сигнал, і я прийняв правило. Тобто ви не визнаєте, що ви порушили? Ні. Наступний водій теж не визнає своєї провини. Як не вступав? Так я одразу вступав, замітив машину, я її просто дном не замітив. Вони говорять, що наверху машина. Я ознайомився з доказами. Так, водій порушив, але він це зробив, можливо, розтірявся не так швидко, як хотілося. Тому було прийнято рішення провести профілактичну бесіду, бо достатньо серйозне покарання. Я не кваліфікував це як порушення, за яке треба виносити постанову. Загалом за дві години поліцейські зупинили 4 водіїв. З 3 провели роз'яснювальні роботи, на одного склали постанову та наклали стягнення 510 гривень. Дуже велика була проблема з пішоходами, тому що саме пішоходи не звертають увагу
на такі транспортні засоби не розходяться з дороги і тому призупиняють, сповільнюють рух таких транспортних засобів. Рейд провели у рамках тижня безпеки дорожнього руху з метою вчергове нагадати водіям: від їх оперативності та добросовісності може залежати чиєсь життя. І ще раз нагадаємо, що 25 грудня в Україні стане вихідним днем. Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до Кодексу про працю. Документом визначено, що відтепер не лише 7 січня, але й 25 грудня є святковим і неробочим днем. Закон набирає чинності з дня наступного за днем опублікування. На сьогодні в Україні нараховується близько 11 тисяч релігійних католицьких і протестантських громад, які святкують Різдво Христове за григоріанським календарем, тобто 25 грудня. Таким чином, значна кількість віруючих України відзначає це релігійне свято в інший день, ніж визначений на законодавчому рівні як вихідний день. Карпатське бієнале 2017 під такою назвою в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту презентували 9-ту міжнародну виставку графіки. На виставці представлено понад 200 робіт малих і юних художників, графіків з Польщі, Словаччини, Угорщини, України, Румунії. І враження від цієї виставки мої теж хороші. Тут багато всяких неповторних таких робіт. Ми вже минулого року цю виставку без наших дітей привозили сюди, цю виставку. Її з Венгрії прямо сюди привезли, вона тут відбувалася якийсь час. І потім було запропоновано нашим дітям, нашим учасникам взяти участь, подати свої роботи в Гуменне на цю виставку. І там відбувалося оцінювання, там було журі. От іменно якраз ця виставка, яка відбулася в Гуменну, повним складом, вона була зараз перевезена до нас. В Ужгороді виставка проводиться вдруге. Мета Карпатського бієнале – популяризація мистецтва графіки, підтримка креативного потенціалу та творчих ідей дітей та молоді віком від 6 до 20 років. Дуже багато робіт було. Це, можливо, тут представлено третина тих робіт. Був відбір досить серйозний, але досить хороша система була відбору. Вибрали найкращі роботи. Виставка триватиме до 12 грудня. На офіційному закритті очікуються її учасники з усіх країн-організаторів. Свято молодого вина та меду «Закарпатське божоле 2017» стартувало в Ужгороді. І вже від сьогодні протягом 3 днів в Совиному гнізді ужгородці та гості міста зможуть оцінити результат праці іменитих виноробів Закарпаття та спробувати цьогорічний урожай молодих вин. В останній день свята краяни зможуть обрати найкращого винороба та найсмачніший напій. На цьому у нас все. З побажанням гарного вечора та приємних вихідних. Прощаюся з вами до понеділка. Хай щастить!